Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас всіх, дорогі друзі, з тим великим святом Успіння Пресвятої Богородиці, Небовзяття. Марія у сні, з тілом і душею була взята на небо. Для нас Пресвята Богородиця – це Мати Божа, Цариця світу, Цариця Всесвіту, це той місток, до якого ми можемо молитися, це той середник та посередник між нами, між людиною, людством та Богом. Тож молімо про заступництво Матері Божої над нашими сім'ями, родинами, над Україною, щоб настав той швидший, переможний, справедливий мир після перемоги України. Мати Божа завжди відгукується на прохання своїх дітей. Тож з такою великою ласкавою, дитячою щирістю, простотою, природністю в наших молитвах звернімося до Пресвятої Богородиці в цей час. Час наших страждань, особистих випробувань, хрестів, труднощів, конфліктів та передусім час радощів. Бо пригадаймо, як в Кані Галилейській Ісус перемінив воду на вино на прохання своєї мами, а це і наша мама. Мама світу – це мама всіх матерів, а ми всі її діти. І сказав тоді Ісус, що ще не прийшла моя година, чого тобі, жінко, до мами? Але все-таки послухав, тобто змінив свою Господню волю на задум Творця, на задум Божий. З нагоди цього свята хочу побажати кожному з нас згадувати Пресвяту Богородицю кожного дня в молитвах. Не тільки в труднощах, але в першу чергу в радощах. Пригорнутися в материнські обійми до нашої Матері, до Пресвятої Богородиці. А всім вам з нагоди цього свята даруємо таку подячну пісню. Царице наша преблагая, надія наша Богородиця, захисти сиріт іноземців пристановища, засмучених радосте, скривджених покровителько, глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідчених. Ти ж, бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, Божа мати, бо ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь. Тож сьогодні, згадуючи, спогадуючи Небовзяття, Успіння Пресвятої Богородиці, відзначаючи та святкуючи це свято, занесімо наші молитви за Україну, українське воїнство, наші сім'ї, родини та перемогу у війні до Пресвятої Богородиці. Нехай вона занесе Богові їх, своєму синові, щоб він їх вислухав. Дякую всім. Запрошуємо підписуватись на наш канал в Фейсбуці, молитовна група у Ютубі, Prayer Group за нашими посиланнями. До зустрічі в нових ефірах програми онлайн з Богом. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу!